з поверненням на X-Factor. 12 годин тривала вирішальна нарада тренувального табору. У вирі несамовитих суперечок судді таки прийняли доленосне для X-Factor рішення. 50 учасників їдуть до театру, аби дізнатися, кому з них судилося стати частиною легенди. Та не лише для конкурсантів цей день особливий та хвилюючий. Уся четвірка повертається до театру у передчутті найбільш інтригуючої новини сезону. Яку категорію X-Factor довірить продюсувати суддям у революційній битві за перемогу? Ах, заканчивается тренировочный лагерь. Трудно было. Но я верю, что лучик солнца все же пробьется сквозь ненастье этого лета. Сегодня самый сложный день. Некоторые участники на грани срыва. Мы тоже не спали всю ночь. Думали, кто же все-таки достоин пройти дальше, а кто нет. Я очень надеюсь, что мы не ошиблись. Меня зовут Сережа. Ну, ты можешь называть меня прокурор. Я мальчик с феноменальной памятью. И твой приговор я помню наизусть. Сегодня для Бахатёв все скончится. И мы не знаем, кто продолжит играть и далее. До легендарного оголошення все готово. Час Україні дізнатися імена майбутніх героїв X-Factor. Першим рішення суддів почують колишні затяті конкурентки, які об'єдналися в колектив просто на київському кастингу. Дует «Как-то так». З кожним диханням ми з тобою ближче. Зараз за лаштунками Оля намагається хоч якось заспокоїти знервовану Яну. Вчора не все пройшло так, як дівчата планували. Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть. И за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Якось так. Реакція Ігоря Кондратюка дуже стривожила Яну. Понятно на все 100%, что завтра нам скажут до свидания. І зараз саме від Ігоря Кондратюка дівчата почують, який же вердикт приготували судді для їхнього дуету. Доброго дня. Дует якось так. Ну, ви на цій сцені не просто так стоїте. Все, що відбувалося до цього, відбувалося з вашого боку майже все правильно. Ви дійшли дуже далеко в нашому шоу в другому сезоні. І нам здається, що це край ваших можливостей в другому сезоні X-Factor. Ми не готові вам сказати так. У нас є пропозиція до Яни. Ми не проти того, щоб ти була в шісті дівчат. Якщо ти зараз на сцені, порадившись з Олею або сама вирішивши, на це погодишся. Будь ласка, пару секунд подумайте і дайте відповідь. Чи продовжить Яна боротьбу в X-Factor вже сама, їй треба вирішити просто зараз. Якою ж буде її відповідь? Я не знаю, якщо чесно. Ну просто ми і так существуємо, як дует, недовго. От через те, що ви існуєте недовго, ми і не бачимо подальших перспектив. Ви сироватий дует. Але мені здається, ти як солістка можеш бути в
цьому сезоні. Ти згодна? Да. Спасибі. Все. Якось так. До побачення. Яну ми ще побачимо. Дівчата ніяк не можуть оговтатися від того, що сталося. Шоковані таким рішенням, і всі, хто за лаштунками, чекає своєї черги. Зараз кожен розуміє, від суддів сьогодні можна чекати будь-яких сюрпризів. А на сцену вже готуються вийти одразу три вкрай схвильованих учасника – Петро, Олена та В'ячеслав. Кожен з них губиться у здогадках, що їх об'єднує. Після вчорашнього виступу Петра судді ледь не побилися за суддівським столом. Игорь, ты не понимаешь ничего в этом. То, что он показал, это экстра-класс вокальный. Экстра-класс. Так никто не пел здесь никогда. Кондратюк, уважаемый член жюри. Что, о чем ты говоришь? Я предлагаю вам встать и уйти, потому что больше уже ничего вам не нужно слушать. Все, на этом участнике для вас конкурс закончился. На запеклу суперечку обернулося і обговорення Олени на нічній нараді. Да ви що, вот это ноль. Вона поразила на кастинг. У нас для этого є різні тури. Люди потеють ночами, не спят. Артист должен работать для людей. Не оріть, пожалуйста. Чиє ж слово переважило в цих палких дискусіях? І чому саме цих трьох судді захотіли бачити зараз разом? Здравствуйте. Вспоминая все этапы, которые вы уже прошли, мы можем сказать, что вас объединяет одна вещь. И вот какая. Каждый из вас на каком-то этапе блистал. Вячеслав и Елена, вы поразили нас на кастинге. Петр, вы вчера были превосходны. Превосходны настолько, что Сергей Васильевич Соседов плохо спал из-за вашего выступления. А также вас объединяет то, что каждый из вас на каком-то этапе оступился. Оступился настолько, что это заставило нас задуматься, а стоит ли вообще тратить силы, ваши, наши? Приведет ли это к чему-то? И поэтому у нас для вас есть, для вас, для всех, одно решение, которое я сейчас озвучу. Вы все втроем. Проходите дальше. Извините, спасибо. До встречи. Спасибо большое. Спасибо. Да.
Да. Что? Все, мы все пришли. Да ладно? Вы все пришли? А че ж вы не радуетесь? Слушайте, а у вас там... Что там у вас? Что там происходит? Вы можете мне объяснить? Вы уже на сцене лбами ударились. Люди, боже, ну классно. Я так рада за вас. Молодцы. Котик, иди сюда, дорогой. А за лаштунками Світлана згадує своїх вихованців. Чи могла вона, звичайна вихователька дитячого будинку, уявити собі, що погоджуючись на вмовляння дітей поїхати на «Х-фактор», вона потрапить у такий коловорот подій? Ми в журі тут теж діти по-своєму. Нам тоже нужен праздник. Там очень много впечатлений, очень много эмоций, очень много, получается, знакомств. Азарт появился. А чего бы нет, а смогу ли я дальше пройти? Добрый день. Здравствуйте, Светлана. Здравствуйте. Спасибо вам огромное за то, что вы нам принесли так много радости на этих турах кастинга. Это было действительно здорово, это было креативно, это было действительно... необычно, искрометно, с огоньком. И мы увидели прекрасную женщину, которая умеет дарить радость людям, дарить тепло. Но, вы знаете, сцена, зачем она вам, когда у вас такая шикарная профессия? Вы воспитываете детей. Нет ничего выше этого призвания. И то, что вы педагог с большой буквы, это очевидно. Воспитанники ваши без вас не обойдутся. А сцена? Да зачем она вам, эта сцена? Она вам тоже не нужна. Вы себя давно нашли. Поэтому спасибо вам. Отправляйтесь к своим воспитанникам. Мы будем помнить о вас всегда. Спасибо вам. Спасибо большое. А можно два слова сказать? Только я услыхала от вас, от таких хороших, добрых, умных людей, талантливых, о себе столько хорошего. И мне больше всего, чего не хотелось, это вас разочаровать. Эти три дня были для меня, ну, вот воспоминания на всю жизнь. Так что если будете на следующих утрах до меня видеть, приду и буду вас удивлять. Новыми выступлениями. Спасибо вам большое. Спасибо. До встречи в наступном році. Что за это? Когда знаешь, как тебя все полюбили, на самом деле. Спасибо. Это, знаешь, это как маленькая жизнь, правда, которой ты вот раз и очутился. И я тебе хочу сказать, что для многих в этом сезоне она будет связана с тобой, с твоей улыбкой. Спасибо. Тем, как ты можешь поговорить. Спасибо вам. И дети твои будут тобой гордиться обязательно. Конечно, спасибо. Спасибо тебе. Потому что благодаря им я здесь. Спасибо. Спасибо, моя дорогая. А на сцені не зводять очей з Ігоря Кондратюка оці двоє. Щойно суддя повідомив сумну звістку Єфиму та Ірині. Фіма. Іра. Мені дуже сумно, але спасибі, до побачення. Дякую. Спасибі большое, до свидания. Тож і Маліка, і Анатолій приготувалися до найгіршого. Адже на різних етапах вони обоє змушували Ігоря Кондратюка сумніватися. But I'm glad to see what happens when...
ну не все так. Не все так суперово, як кричить публіка. Але я, звичайно ж, можу сказати так. Спасибо. Море щастя обмелело, и река любви замерзла, но осталось озеро надежды. На що ж їм варто розраховувати сьогодні? Ну, вам не можу казати так. Спасибо. Стоп. Але ми придумали єдиний вихід, який може продовжити ваше життя в X-Factor, якщо ви будете співати дуетом. Це дуже складне рішення. У вас є буквально 20 секунд подумати і погодитися на цей ризиковий крок. Маліка, Анатолій, може вийти? Да. Маліка, нарешті в тебе щось з'явилось схоже на нерви і емоції. А до того ти була кам'яною. Ми на вас сподіваємось у доміку суддівському будете співати дуетну пісню. До побачення. Спасибо. Такий неочікуваний розвиток подій спантеличив обох, та новостворений дует ще матиме час звикнути один до одного. Я чувствовал подвох, но не думал, что такое будет интересный подвох. Это невероятно. Ребята, а как решение вот вы принимали? Это же надо было сейчас прямо вот, да? Я глянул на нее. Я уже представил нас, сразу, только они начали говорить. И я понял, что надо делать. Очень хочу, чтобы у вас получилось. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо. Абсолютна непередбачуваність суддівських рішень не на жарт злякала дівчат з дуету «Love Injection». Хоча ще сьогодні вночі найкращі подружки Оля та Єва, оцінюючи свої шанси в нашому шоу, були налаштовані оптимістично. Когда мы вместе, происходит какая-то химия, однозначно, потому что это не только здесь, но и просто в обычной жизни. Когда мы отдельно, ничего не происходит. Но как только мы объединяемся, что-то случается потрясающее. Потрясающе. Я верю, что в X-Factor будет так же. Зараз дівчат дуже бентежить той факт, що на сцену їх викликають разом з дуетом «Т». Заради участі в нашому шоу друзі Андрій та Клементі приїхали аж з Калінінграду. І поступатися своїм місцем, схоже, аж ніяк не збирається. Там как пройти столько этапов, и вот уже добравшись до такой почти практически вершины, конечно, обидно будет уходить. Які ж новини почують зараз ці два дуети? Невже судді для них припасли несподівану пропозицію? Здравствуйте. Дует тайм? Дует лав інжекшн. Ін'єкція любви. Перед нами два дуэта. Светленький, темненький, светленькая, темненькая. Поразительно. Оба парных дуэта. Кому достанется место в шестерке групп? Мы бились, мы долго думали. Потому что, смотрите, за вами пойдет мужская аудитория, в случае чего. Пойдет, пойдет, вы яркие девчонки. За вами будут пищать девочки. Пищать и отправлять смс-ки, потому что девочки — это самая активная группа. Потому что пока мужчины пускают слюни, девочки отправляют смс-ки тоннами. Однозначно, дуэт тайм проходит. Проходит. Да. Здорово, здорово, здорово.
А поки друзі діляться своїм щастям з нашою ведучою, на сцені Оля та Єва з нетерпінням чекають, що ж Йолка скаже їм. Дівчонки, зато ви яркі і дуже красиві. Спасибо большое. Ми на вас смотрим і радуємося. А тепер посмотрите ви на нас. Вже я жінка. Окружають мене мужчини. Їх троє. По нашому колегіальному рішенню. Ви теж проходите. Спасибо большое. Ми вас поздравляємо. До скорої зустрічі. Щасливо. Спасибо. Волна пришлась. Если можно было сердце услышать, то мы бы услышали. На свій час Ікс за сценою з жахом чекає Вадим. Напередодні вирішального соло він зірвав голос. Але попри це, все ж ризикнув заспівати. Every day I sit and ask myself, how do you think we то, что он сейчас делает. Something whispers in my ears and say. И, пожалуйста, помолчите, вот эти сутки помолчите. Никому не звоните, ни с кем не разговаривайте, потому что ваш голос сейчас в таком плачевном состоянии, что вы его можете потерять навсегда. Я не знаю, пока что со мной будет. Я хочу, главное, я самое большее, я хочу это две вещи. Это первое, вылечить горло и узнать, что скажут по этому поводу судьи. Что же все-таки они скажут? Зараз хлопцеві треба зробити лише один крок, аби нарешті дізнатися, як судді оцінили його вчорашній героїзм. 4 X чекає на вирішення своєї долі у революційному сезоні. Яку категорію продюсуватиме кожен з них? Тарасія виграє 2 мільйони для свого підопічного. Я плачу, Лярючий, від щастя за тебе. Останні 4 місця. 8 претендентів. Хто залишиться у X-факторі? Категорії. Осталось лише одно вакантне місце. Та чи варто Вадиму сподіватися на прихильність суддів? То, що ви вчора зробили, це, з однієї сторони, огромна ошибка, а з іншої сторони, це огромний героїзм. Не пропустіть! Ми повернулися, аби почути найочікуванішу новину цієї осені. В результаті напруженої наради судді визначили 24 щасливчика, які продовжать боротьбу в легендарному вокальному шоу X. Вже названо імена 7 обраних. Час дізнатися, чи приєднається до них Вадим. Добрий день. Здравствуйте. Как-то так получается, что вы постоянно мне под горячую руку попадаетесь. И снова я вас встречаю. Мне много есть чего вам сказать. Вадим, я прекрасно помню... Прошлый год. Вообще все ваши выходы на эту сцену. Я помню прошлый год. Ну, конечно, мы все это помним. Мы помним ваши ошибки. Да. Мы на них вам указали. Вы их учли. Вы нас послушали. Вы пришли в этом году. Совершенно другим. Совершенно другим. Вы услышали все. Вы, как большинство, не обиделись и не пошли плевать ядом в нас. Сделали выводы, пришли сюда и показали сильный характер. Вчерашний день я хочу отметить отдельно, потому что то, что вы вчера сделали, это, с одной стороны, огромная ошибка, а с другой стороны, это огромный героизм.
Спасибо. Вы могли вчера не петь. Ваше состояние уже сегодня было бы гораздо лучше. Вы вышли и сделали то, что вы хотели сделать, и то, что, на ваш взгляд, вы должны были сделать. Мы очень долго спорили, что с вами делать. И я не буду долго тянуть интригу, Вадим. Я вам расскажу, как есть. По состоянию вашего голоса, объективно, я боролась за то, чтобы вас не пропускать дальше. Объясню вам, почему. Если вы споете через полтора месяца, вы просто можете не восстановиться и получить травму голосовых связок на всю жизнь. То есть полностью потерять голос. Поэтому я вам сейчас озвучу решение, единственное решение, и мы считаем, что это правильное решение. Мы вчетвером очень ждем вас в следующем году в тренировочном лагере, минуя все кастинги. У вас есть год на восстановление голоса. Вы не будете проходить все те круги ада, которые прошли в прошлом году и в этом году. Восстанавливайте, пожалуйста, голос, потому что это тот голос, за который нужно побороться. Спасибо. До следующего года. Мы действительно вас очень ждем в тренировочном лагере. Хорошо. Спасибо большое. Счастливо. До свидания. Сегодня нет, но сказали, что из-за того, что нужно восстановить голос. Следующий год с тренировочного лагеря сразу начинать, не проходя все остальные круги ада. Ну, слава богу, хоть так. Вадим, очень рада, что я тебя вижу. Вот еще один год, чтобы поработать над собой. Слушай, ну такое несчастье с этим голосом, конечно, у тебя произошло просто, но тебе нельзя сейчас его не восстановить. Я очень рада, что... Значит, мы еще раз заведемся. Конечно. Ну, хотя сразу в лагерь приеду. Здорово. Спасибо тебе огромное. Спасибо вам. Пока. До свидания. До следующего года. До следующего. А свій вердикт готуються почути Алла, Люба та Аня. Дівчата розуміють, на сцену разом їх викликали не просто так. Усі троє зараз претендують на право співати в категорії «Старші за 25». Я пела в онлайні, потім була побідителем на 7-й неділі, приїхала на ефір. А потім, виходить, пригласили на ТВ-кастинг. Не знаю, хочу петь, хочу сцену, хочу получать удовольствие от этого и доставить удовольствие людям. Мы же все за целью сюда пришли, а так бояться чего? Я не боюсь попасть в проект, я боюсь туда не попасть. Та чи знайшлося хоча б одній з дівчат місце у наступному раунді революційної битви? Дівчата, ви змагалися гідно. Серед тих, хто стоїть на сцені, лише одна витягнула щасливий квиток і буде продовжувати боротися далі. Люба, спасибі за твої виступи, удачі творчої, але у другому сезоні ти вже не граєш. Дякую. Все хорошо. Правда? Ну, не все хорошо. Спасибо. Алла і Аня. Ми довго сперечалися, і ми вирішили, що з однією з вас можна ще попрацювати. Далі ми хочемо бачити Аню. Алла, спасибі. Спасибі.
спасибо. Что? Да. Да ты что? Слушай, это невероятно. Ты чего плачешь? От счастья. Ужас. Ну, то на самом деле... Да не передавай. Когда хочется плакать от неудачи, когда хочется плакать от счастья. Это что такое? Это слезы радости. Я просто искренне рада, искренне сожалею, что ты не прошла. Спасибо, девчонки. Спасибо. За щасливою Анною невідривно з залаштунків спостерігав Роман. Про гарну звістку від суддів зараз хлопець дозволяє собі лише мріяти. Хочеться, щоб мною гордились батьки, щоб мною гордився рідний город, щоб учителі, які сиділи, учили мене в школі, там, потім говорили, от там, наша гордість. Роман навіть не підозрює, що він став першим з 50 співаків, через кого вночі четвірка чимало сперечалася. Ты о нем говорил на прошлом этапе, сегодня что, он не господи, да. В нем есть магия. Значит, это был удачный номер. Сегодня это было... Ты называл артиста с большим буквы. А сегодня буквы. Ты зырнул. А и сегодня да он классно не хватит. И сегодня он классно не... Час дізнатися, якого висновку дійшли судді і що зараз чекає на хлопця. Рома. Дуже класно було виконання пісні, така як ти, на кастингу. Дякую. Походу, твого виступу в мене вчора написано. Як у Ермітажі. Чистенько, але бідненько. Я б сказав би тобі, ти моя, не моя. Рома, отакий ти парадокс. Ти, який вміє вирішувати і любить вирішувати логічні загадки. І ти нам її задав. І ми її вирішили, Рома. Ти йдеш далі. Спасибо. Я оправдаю ваші надежди. Спробуй. Ті, хто ще тільки чекає на свій вердикт, намагаються підрахувати, скільки вільних місць лишилося серед 24 найкращих і на що сподіватися собі. А от ця дівчина будь-яку надію залишитися у X-Factor'і втратила ще вчора, після свого сольного виступу. Жах? Жах. Просто жахливо, все жахливо. Що жахливо? Що саме жахливо? Мене, я жахливо заспівала. Як вони можуть в мене вірити, якщо я сама в себе не вірю? Це... Разом з Людою свій вердикт почує і наймолодша учасниця X-Factor'у – Валерія. Свою перепустку до числа найкращих запальна 14-річна дівчинка отримала в Донецьку. У вас є от іменно тот X-Factor, это X-хромосома, которую все мы давно ищем. Та навантаження у тренувальному таборі для тендітної школярки виявилося занадто серйозним. Да, открываю рот. Тож і Люда, і Валерія, згадуючи всі свої похибки, зараз сподіваються хіба що на диво. Здравствуйте. Здравствуйте, Людмила і Валерія. Людочка, подойдите сюда, поближе. Вы героиня, какая-то сказочная, где-то неуклюжая. То ли гадкий утенок, который ждет превращения в принцессу.
У вас есть какая-то мелота, тонкость. Но пока этого, к сожалению, Людочка, недостаточно, чтобы идти дальше. Надо просто немножко подождать. Верить просто в себя. Верить. Поэтому мы желаем вам удачи в будущем. Спасибо. Всего доброго. Нет. Да ладно. Ну ты шутишь сейчас надо мной? Нет, конечно. Если бы было да, то я бы как-то по-другому выбежала. Там такая, ура. Я тебя очень люблю, Людочка. Спасибо тебе большое. Ты такая замечательная. Спасибо. Невже для стривоженої Лєри судді теж не мають добрих новин? Лерочка, подойдите к нам. Вы тоже очень хороши, вы даже чем-то похожи с Людой. Да. Тоже вот такая дюймовочка из сказки. Тоже немножко робко так вот выходите к сцене. Но когда начинаете петь, голос, вокал, все начинает звучать, вы владеете разными техниками, и вы совсем другая становитесь. Внешность не соответствует этому мощному вокалу. Какой-то диссонанс такой. Конечно, это дело наживное. Да? Сцен движения, пластика, актерские способности. Пока этого вам не достает. Мы верим в вас и с удовольствием даем вам шанс в шестерке лучших, которые продолжат борьбу. На сцену, намагаючись приборкати хвилювання у передчутті безжального суддівського вироку, виходять хлопці з гурту «Максимум» – Світлана і Андрій. Кожен з них зараз без «Х-фактора» не уявляє свого життя. Тріумфатори одеського відбору гурт «Максимум» йшли до цієї миті цілий рік. Вони змогли пережити разом страшну травму Вадима, не опустити руки і боротися за мрію до останнього. Тож зараз хлопці понад усе бояться, що все скінчиться. And I swear by the moon and the stars in the sky. Просто хочется, чтобы эта работа занимала всю нашу жизнь. Надзвичайно боїться втратити свій шанс і Світлана. Лише опинившись на «Х-факторі», дівчина зрозуміла, що її мрії про сцену не безглуздя, а її голос – це да. Тебе ту сон пахті. Я очень сильно хочу на «Х-фактор». Ну, очень-очень-очень сильно. На обнадійливе так сподівається і майор військово-морських сил Андрій. Адже завдяки цьому короткому слову він ще побореться за прагнення займатися тим, що любить більше за все. А лютий ненависті і світлої любви. Знаете, как пел один из моих любимых русских рок-поэтов Алексей Романов. Очень короткая фраза «делай свое дело». Вот на «Х-факторе» буквально делаю свое дело. Чи справдять зараз судді мрію бодай когось з цієї трійки? Добрый день. В начале трио «Максимум».
Нет, безусловно, это яркий коллектив. Мы видели много хороших коллективов, и некоторые из них мы даже продюсировали в прошлом сезоне, если вы помните и смотрели. То, что вы нам показали за время кастингов и во вчерашнем, позавчерашнем эфире, можно назвать как угодно, но не максимум. Поэтому не уделяйте нашему результату. Вы проходите дальше. Потому что иногда на финишную линию можно прийти первым и на средних оборотах. До свидания. Спасибо большое вам. Ну что? Пошли. Бабах. Да? Там пришли. Классно. Так чё ж вы мовчите, алё, гараж? Відібрало. Класно. Андрейчишка, я был с самого начала за вас. Хотя мои коллеги убеждали меня, что тот стиль, в котором вы работаете, в котором вы чувствуете, в котором вы поете, это такой старомодности. Да? И действительно старомодно, я сейчас согласен с ними абсолютно. Если в шкафу X-фактора будет попахивать нафталином, это все же лучше, чем если там заведется еще одна попсовая моль. Вы проходите дальше. Я думаю, что вы будете не согласны с нашим решением, зная ваш характер, будете спорить. Имейте на это полное право. К сожалению, вы не смогли пройти дальше раньше, чем Трио Максимум и раньше, чем Чижик. Я вынужден вам сказать об этом в последнюю очередь. Вы проходите дальше. Спасибо. Спасибо большое. Вы что, не сгодны спорчать? Нет. Жалко, что я не смогла со сцены крикнуть. Вот мне так хотелось, вот честно, причем так вот рассовывать каждого из судей. Честно, все, так хотелось. Я просто еле-еле сдержала эмоции на самом деле. Здорово, я очень рада за тебя. Все, умница, спасибо. Молодец. Від самого початку кожен з учасників розумів, вердикт суддів буде остаточним і оскарженню не підлягатиме. Тож для половини конкурсантів сьогодні останній день у шоу «X-Factor». Та попри це розуміння, зараз пережити відмову суддів надзвичайно важко кожному з них. Адже прощатися з мрією не готовий ніхто. Очень ми надіялися, що во второму сезоні нам зустрічаються яркі, харизматичні, сильные духом. Был спор, понимаете? Была конкуренция. Вы сделали все, что могли. А вот не хватало какой-то малости. Дальше мясорубка. Дальше все слишком серьезно, вы просто пока к этому не готовы. Вы все не идете дальше. Счастливо. Спостерігаючи, як на сцені одна за одною руйнуються мрії, геть зневірився Владислав. Це просто, просто вишка. 15-річний школяр дуже боїться, що зараз і йому доведеться попрощатися зі сценою, якою він марив, щойно побачивши у інтернеті.
Ой, вообще классно было. Все прям, как я мечтал до того, как долго себе представлял. И все как в сказке. Зараз бентежить Владислава і те, що на сцену його викликали одразу з трьома хлопцями. І привід для хвилювання має кожен з них. Влад вчора свій виступ ледь не проспав. Я буквально в 6.59 встала з кроваті. Максим та Ярослав згадують, як недостатньо переконливо виступили у своїх трійках. Я говорив зі своєю мамою, вона мені теж говорила, не хвилюйся, але я не змог перебороти себе. Що твориться? Что творилось на твоей земле? Еще один мальчик, там у нас были движения, мы должны были их в унисон делать. А он ну, забыл про них и начал что-то свое делать. Всі четверо розуміють, конкуренція у категорії хлопців шалена. Тож шансів потрапити у найкращу шістку у кожного з них небагато. Здравствуйте, хлопці. Здравствуйте. Владислав Курасов. Ви дуже робкий юноша. Не знаю, чому. Хоча у вас дуже приємний юношеський голос. І ви дуже добре поєте. И что-то в вас такое есть, которое что-то, то, что притягивает. Вы действительно хороши были. Ну, именно хороши. Я не буду давать вам никаких авансов. Хороши и не более того. Но, тем не менее, этого оказалось достаточно, чтобы вы прошли дальше. Вы проходите. Спасибо вам огромное. Я прошу. Я 24. Молодец. Ой, не мне дадут. Я прошу. Я прошу. Я 24. Я вас люблю. Ух, я не верю. Я не верю. Фух, я 24. Жесть, трэш. Чи вдасться ще хоч комусь хлопців почути таке заповітне «так»? З другими учасниками несколько сложнее історія, друзья. Я хочу, щоб ви все сразу вислушали і вже стали о чем-то задумываться, причем все трое. Поскольку ви все близькі по возрасту, об'єдніть вас в тріо. Это уже да. По-моему, это да. Это да. Это может сложиться, друзья. Но работа предстоит адовая. Адовая, тяжелая. Трио – это не просто три отдельных мальчика. На следующем этапе вы переходите в категорию группы и будете готовить номер на троих. Это очень серьезно, друзья. Так что расслабляться вам нельзя сейчас. Потому что в категории группы такие группы есть, до которых вам тянуться и тянуться. Но тем не менее, как говорится, чем черт не шутит, это вам еще один шанс. Дерзайте. Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо. Новая группа. Экстрим бойс отдыхает. Так забабахаем, конечно. Суддівська четвірка свого слова дотримала. Їхні рішення експериментальні та дійсно революційні. Непередбачуваність четвірки змушує тремтіти у невідомості ось цих дівчат. Наталю, Марту та Камілу на революційний «Х-фактор» привело одне й те саме заповітне бажання – співати на великій сцені. На самом деле, мене муж научил мечтать. Я до этого была такой, даже, скажем, не то, что реалисткой, а уже пессимисткой-реалисткой.
Вот. А он как-то во мне веру поднял в лучшее. Дзвонять мої колеги, переживають, переймаються, що я, як я, чи все в мене добре, чи прийшла. Всі турбуються. Я чувствую в себе силы, я чувствую в себе потенциал. Я не могу там сразу сказать, да, вот я там победитель, ла-ла-ла. Но просто я чувствую в себе потенциал. Да, да, самые безумные мечты сбываются. Нужно мечтать и верить. Лише судді зараз знають, чи здійсниться мрія хоча б однієї з дівчат. Доброго дня, дівчата. Я думаю, що не потрібно характеризувати ваші виступи вчорашні, наприклад, оскільки ви так далеко дійшли в цій історії, яка називається «Другий сезон X-Factor», то це означає лише одне, що ми на вас робили ставку і сподівалися, і навіть на всі ті огріхи, які ви демонстрували, іноді ми закривали очі, тому що бачили сенс вашого виступу, ну, в 50-ці точно. Ви всі претендентки на одну категорію, ви конкуренти між собою. Серед вас трьох. Далі прийде лише одна. Її звати? Її звати Каміла. Марта, Наташа, приходьте на коротке нагадання, бо третій сезон. Спасибо большое. Добре, дякую. Спасибо. Каміла, удачі. Ви з цим були там багато. Дякую. Спасибо. Каміла, ти вирішила? Так. На сцені на свій вердикт знервовано чекає Аркадій. Ще на початку відборів без 5 хвилин дипломованого хірурга батько відмовляв від участі в X-Factor. Та попри всі перестороги хлопець таки наважився заспівати за свою мрію. Living in the gangster's paradise, been speeding most of lies, living in the gangster, yeah, in the night. Давай 4 так. Понад усе зараз Аркадій боїться почути «ні», адже воно поставить крапку на його відчайдушній мрії. Зараз у мене такий переломний момент. Ну, звичайно, поки що душа моя воліє до співу. Хочеться співати. Не знаю, як довго ти намагався затриматися в нашому шоу, коли прийшов на найперший кастинг, про що ти думав, але вже досить далеко зайшов. Я тобі хочу сказати, що, на мій погляд, ти відірвав себе від більш важливих справ, які називаються медицина, де ти зараз навчаєшся. Ну, молодець. От чесно, молодець. Я був радий тебе чути на кастингу, на тому, на найпершому, де ти був з гітарою. І скажу тобі відверто, це був твій найкращий виступ поки що. Аркадію. Ми дуже довго зважували і вирішили, що медицина – це дуже важлива річ. Але вона, медицина, поки що зачекає. Ми вирішили, що може бути Аркадій серед тих,
хто претендуватиме на перемогу. Дякую, дякую, що вірите в мене. Дуже дякую. Поки що віримо, Артем. До зустрічі. Аркадій, не лякай мене. Ні, все добре, це все за щастя. Ну ти взагалі, я вдруге зараз не втратила свідомість. Скажи мені ще раз, ти про що? Так, так. Класно, боже, як я щаслива за тебе. Молодець, класно, це ж чудово. Я дуже їм дякую, дуже дякую, взагалі всім дякую. Мене ж сльози, перший раз в житті мене сльози виступили від щастя, такого ніколи не було. Сивит Галиева, Григорян, есть? Есть. Вы пойдете вместе в следующем? Вдвоем? Да. И потом уже маршрут. В очікуванні свого виходу на сцену Севіль та Мар'яна намагаються підрахувати, на чиєму боці більше суддівських симпатій після подоланого ними шляху. Одиночество сволоч! Одиночество скука! Я не чувствую. На харківському відборі Мар'яна повірити не могла, що їй, звичайній квіткарці з передмістя Полтави, вдалося підкорити таких поважних суддів, як Сергій Сусідов та Ігор Кондратюк. Я, коли слухав Мар'яну, забув, що я член журі. Я б навіть хотів до чогось придратися, поки що не можу. Я кажу тобі так. А от студентці з Криму Севіль пощастило почути на кастингу в Одесі компліменти від Йолки та Серьоги. I'm so ashamed, but I am beautiful, no matter what they say. Words can bring me down. Сіль, мені кажется, ваше пение в нашому шоу как ремонт в моей квартире. Надолго. Я говорю да. Спасибо. Севиль, мне кажется, что вы очень хорошо поете, и уже за это надо вас брать. Спасибо, спасибо. Та дівчата розуміють, до наступного туру потрапить та, яка зрештою заручилася підтримкою переважної більшості суддів. Как судья решил, так и будет. Да, чего же волноваться -то? Ну ладно, волнуемся. Конечно, очень волнуемся. Нет, не волнуемся. Очі. Кому ж з них сьогодні посміхнеться удача? Сівіль Вілівам, Мар'яна Григорян. У нас по вам єдиногласне рішення, але я би хотів кожен в отдельності з вас сказати пару слов. Вначалі Сівіль. Тот случай, когда вы понравились абсолютно всем судьям, то есть нам всем четверо вы очень понравились. Именно поэтому вы не проходите дальше, потому что дальше у нас проходят те, кем мы восхищаемся. Мы свободны. Спасибо. Марина. Суровая правда заключается в том, что вы проходите дальше. Боже, я не знаю, что делать. А вот там ступеньки, спуститесь по ним, и дальше вам расскажут, что делать. Я вас люблю. Я прошла. Прошла. Боже, мне так колотило, мне целую ночь колотило, я не знаю, что говорить, серьезно. Мне просто хочется очень плакать. Почему же тебя колотило? Так это хорошо. Я не смогу выдержать. Да я трусик все постоянно. Я очень счастлива, я всех вас люблю. Я просто боялась отсюда уйти, потому что вы мне все очень понравились. Я не хотела ехать домой. Не надо ехать домой, я еще тоже буду плакать. Я буду очень стараться для вас всех. Боже мой.
Я думала, если не приду, что мне делать? Сегодня будет ностальгия, депрессия, все. Не будет депрессии. Не будет, и все хорошо. Не плачь, моя девочка. Боже, я вас всех люблю. И операторам всех, всех. Говорю вам всем спасибо. Все хорошо. Все же хорошо. Все хорошо закончилось. Боже, я не верю в это. Я очень долго к этому шла. Это так классно. Да. Очень классно, да. Надо верить в это, что случилось. Да, это очень классно. Я так рада за тебя. Умничка. Тоже очень рада. Молодец, молодец. Спасибо большое. А засмучена Севіль намагається змиритися з тим, що для неї сьогодні все закінчилося. До неминучої зустрічі з непохитною четвіркою вже готовий звичайний викладач фізкультури Віктор. Минулого року він, переможець X-Factor Online, став для всіх приголомшливим відкриттям. Та попри минулорічний тріумф, сьогодні нічого втішного для себе Віктор не чекає. Божевільний ритм табору геть вибив чоловіка з колії, і обидва його виступи викликали в суддів чимало нарікань. Для мене це найбільше больне місце, коли чекають від тебе чогось такого невероятного, коли планка установлена очень высоко, и нужно хотя бы каждый раз хотя бы допрыгнуть до этой планки. Не говорю уже перепрыгнуть, хотя бы допрыгнуть и коснуться этой планки. Здравствуйте, Виктор. Здрасте. Все мы прекрасно помним, да и телезрители наверняка тоже, как вы блистали в прямом эфире. Вы выглядели и звучали порой даже лучше, чем кое-кто из участников «двенадцатки». И это, конечно, не могло остаться незамеченным. Вы получили путевку в тренировочный лагерь, где стали очевидны следующие вещи. Вы действительно очень переживаете за то, как вы звучите, и в этом вы слишком зациклены на себе. Что не очень правильно. Потом наша четверка засомневалась и заёрзала. Витя, поработайте над сцен-движением, хотя бы элементарно. Вы же спортсмен, вы же должны двигаться, телом поработайте. Отсутствие движения поглощает и красивые глаза, и красивое лицо. Остается только шикарный голос, он действительно шикарный, но этого мало, потому что это шоу. И вот что мы решили. Мы не можем. Не можем не дать вам не пройти дальше, потому что вы действительно хороший артист. Но, пожалуйста, прислушайтесь к тем замечаниям, которые мы сейчас вам даем. Потому что если вдруг вы попадете в двенадцатку, там надо быть каждый эфир разным. Поэтому до скорой встречи. Спасибо. Віктор щасливий. Понад усе чоловіка тішить те, що в нього ще буде час виправити помилки і довести суддям. Вони у ньому не помилилися. Попав? А ти попав. Да класно ж, здорово, блін, от я волновалась. Та я сам переволновався сильно дуже. Ну, много замечань, звісно. Ну, прошел пока. Пока прошел. Я добиваться. Тебя поздравляю. Искренне рада за тебя. Спасибо. Спасибо. Утрійці, яка вже чекає на вирок суддів, затамував подих від хвилювання Давид. За хвилину до виходу на сцену хлопець дізнався, що його друзі по першому випробуванню Віктор та Слава вже святкують перемогу. І патріот власний кожен. Отравленная кровь.
Я ребятам говорил, давайте сделаем такое совместное тріо и будем выступать. Давид навіть плекав надії, що йому вдасться потрапити до 24 найкращих у складі новоствореного тріо. Тож, чого чекати зараз, хлопець не знає. Віталій Газізов, ви приїхали к нам із Тули? Да. Я вас поздравляю, ви дуже скоро увидите рідний город. Ви далі не проходите. До свидання. Андрей, ты не проходишь дальше. До свидания. Спасибо. Давид, я скажу, как есть. А твой отец оказался прав. Тебе не стоит заниматься музыкой. Тебе стоит ей жить. Ты проходишь дальше. Спасибо большое. У кожній з чотирьох категорій залишилось по одному вакантному місцю. Цікаво, кому ж із восьми надзвичайно схвильованих учасників судилося їх посісти і продовжити боротьбу? Час дізнатися. Геть зовсім не думають про це перед виходом на сцену дівчата з гурту «Аква». Ще вчора після свого виступу вони сподівалися, що доленосний вердикт слухатимуть в п'ятьох. Та Аня, котрій вчора зранку раптово стало погано, відновитися так і не змогла. Блін, тяжело говорити. Дівчонки, я вас дуже сильно люблю. Але так сложились обстоятельства, я дуже плохо себе чувствую. К сожалению, мені придеться покинути цей проєкт. На відміну від дівчат з Акви, котрі намагаються хоч якось оговтатися від усього, що сталося, їхні суперники, колектив «Південний патруль», ще зранку дорогою до театру підготували себе до будь-якого варіанту розвитку подій. Уже, мабуть, нету сил переживати. От зараз таке... Емоціональне. Да, уже таке спокійствие, що готові на все. До чого варто готуватися обом колективам, точно знають наші судді. Здравствуйте. Коллектив «Аква», коллектив «Южный патруль». Одно вакантное место осталось в категории группы. Поэтому какой-то коллектив уйдет с этой сцены счастливым. А какой-то очень счастливым. А какой-то очень счастливым, совершенно верно. Группа «Аква» проходи дальше. Ось ці дві дівчини зараз добре усвідомлюють, щасливою сьогодні з театру піде тільки одна з них. Заради участі у проєкті кожна поставила на карту все. Секретар судової колегії Даша пішла на конфлікт з керівництвом. Не хотіли відпускати абсолютно, і участь в проєкті – це не причина була для мене. Зараз мене відпускати. 16-річна Женя, аби не пропустити вирішальне випробування тренувального табору, відмовилася від іспиту до музичного училища. Мама, звісно, дуже сильно розстроїлася, тому що в мене 4 роки була не те, що навязлива ідея, в мене мечта була поступити в музичилище. На мріях однієї з дівчат судді просто зараз поставлять хрест. Большая разница. Действительно, большая разница. И эта разница не в пользу одной из вас, дорогие девушки. Это значит, что одной из вас повезло, но только одной из вас. А вторая навсегда покинет наш шоу. Женя,
Я сейчас... Прямо сейчас переворачиваю вашу анкету. Вы знаете, что это означает. Вам вопрос больше не стоит. Вы проходите дальше. Что ж вы делаете с людьми? Боже, огромное спасибо. Спасибо. Не впади. Судді готові оголосити свій вердикт двом найстаршим учасникам революційного сезону. Микола Пилипович та Володимир Іванович за ці три напружені дні встигли стати справжніми друзями. А всіх тих, хто пліч-опліч з ними долав випробування «Х-фактором», чоловіки неодноразово захоплювали та надихали. Актери не здаються. Мужик, иди к победе. Если я буду, есть возможность, я буду, конечно, бороться. Ну, как бороться? Буду петь примерно так, как вышел на ковер, тебя вызвали, а ты взял и не вышел. Это примерно такое же понятие, понимаете? Зараз за обох, затамувавши подих, вболівають всі ті, хто вже почув сьогодні заповітне так. Ну, перше, що я хочу сказати вам, спасибі, що ви взагалі вирішили до нас прийти. Це був складний вибір, але вибір треба робити. І ми вирішили, що повинен прийти той, хто все-таки має більше здоров'я. Хто буде тримати удар, тому що зможе, тому що там буде складно. І ми вирішили, що будуть дуже раді побачити вдома уже буквально завтра. Вас, Микола. А ви, Володя, продовжуйте бути з нами, тому що ви реально вмієте тримати удар. Ми не вірили, що в такому віці людина може бути в шість. Ви це довели. І вчора зал шаленів лише від вас. Спасибі вам за це. І вам величезне спасибі. Ваш романс на кастингу були сльози. Ми встали. Спасибо. До побачення. Заповнені вже три категорії з чотирьох. Щасливці, котрі почули сьогодні так від суддів, не стримують шаленої радості. Я не знаю, мені... Засмучені і знесилені залишають театр ті, для кого цього року «Х-фактор» закінчився. Просто їдемо домой, домой. І тільки два хлопці напружено чекають свого моменту істини. Їм обом з легкістю вдалося стати відкриттям другого сезону «Х-фактора». Криворізький м'ясник Євген приголомшив суддів у Донецьку. Много м'яса не помішає нам у другому сезоні. Спасибо. Репер з Полтави Олег неочікувано для всіх став співочою зіркою харківського відбору. Я люблю тебя до сльоз. Ну, коллеги, мне кажется, находятся в шоке. У мене у самого дух захватило. Обидва з боєм долали жорсткі і непідступні випробування тренувального табору. Ви знаєте, я думав, для мене вообще 4 да это вот планка настолько высокая вообще, что не дотянешься.
и не рассчитывал, а тут уже 50. Если вдруг случится так, что я пройду 24 лучших человека, ну, вот я сделаю максимум для того, чтобы, ну, оправдать это место среди этих людей. Прийшов час дізнатися хлопцям, як їхніми долями у другому сезоні розпорядилися четверо вимогливих і непередбачуваних суддів. Не пропустіть далі у X-Factor. Мить, якої затамувавши подих, чекає сувора і принципова четвірка X. Подивимося, готовий? Як відкривати? О, Боже. Уху! З ким збирається боротися за перемогу принциповий Серега? В руках самого сильного продюсера і самого відповідного знаходиться зараз сама сильна категорія. Та кому судилося бути останнім, 24-м щасливцем – Олегу чи Євгену? Не волнуйтесь, все коли-то закінчується. Ми повернемося дуже скоро. Залишайтеся з нами. І тут розпочинається найцікавіше. Це X-Factor. Найбезкомпромісніша битва співаків майже завершена. То лі радуватися, то лі що ж це діляє. Лишилося одне єдине місце і два претенденти на нього. Олег і Євген завмерли у напруженому очікуванні. Чиє ім'я зараз назвуть судді? Не волнуйтесь. Все коли-то закінчується, рано чи пізно. Осталось последнее вакантное место в категории «Хлопцы». Ну, вы знаете. Именно в этой категории было много талантливых ребят, вы это знаете. Вы тоже талантливы, оба. Важно, так важно, когда на сцену выходит личность именно, когда ей есть что сказать. Не просто человек, который хорошо поет, да, что-то там делает, танцует ли, а когда ему есть что сказать. А когда есть что сказать, он может и проговорить это, и проиграть актерски, и спеть, и прошептать, и прохрипеть, когда есть что прохрипеть. А когда нечего, то хоть 3 октавы диапазона, все пустое, все в никуда. Вы оба личности, безусловно. Но когда уже пришлось выбирать окончательно, мы сделали этот выбор. Мы выбрали Олега. Олег, вы проходите дальше. А вам, Женечка, огромное спасибо. И вам спасибо большое. Чего ж ты плачешь? О! Я пошел. Олег ніяк не може повірити, що він залишається і ще співатиме на X-Factor. Я пройшов. 24 претенденти на перемогу в революційному сезоні найграндіознішого співочого шоу визначено. Старші за 25. Дівчата. Колективи. І хлопці.
Від суддів тепер вже нічого не залежить. Зараз їм доведеться просто чекати, що ж вирішать на закритій нараді продюсери проєкту. Як вони розподілять категорії між четвіркою X? І хто з суддів, зрештою, за кого відповідатиме у другому сезоні? З хвилюванням чекають на завершення наради і учасники, потайки сподіваючись, що продюсерський присуд співпаде з тим, що вони собі загадали. Хто дівчинка в прошлому році тренувався? А мальчиками? Йок. Соседов мне нравится, потому что он офигенный критик. То есть у него он очень харизматичен, вот, и каждое его слово, оно имеет вес, но лично для меня. Вот, насчет остальных судей я ничего против не имею, то есть я только за, пусть приходят, ради бога. Такое ощущение интересное, когда ждешь, а интрига возрастает еще больше и все больше. Сейчас думаем, что пройдет Игорь. Честно говоря, мне Серега нравится. Он спортсмен. Я тоже спортсмен все-таки. Такой здоровый он. Юмор у него мне нравится. Я говорю, что будет елка. Сейчас. Кондратюк. Нет! Еще раз. Давай еще разок. А тим часом наша ведуча намагається вивідати у суддів, які сподівання і надії приховують вони. Про яку розв'язку зараз мріє кожен з четвірки X? Є 4 категорії. Є по 6 учасників кожної категорії сьогодні. Ви готові сьогодні вот войти в любую комнату і работать з тими вот людьми, які там є? А якщо у нас вибір? Да. Вибору у нас немає. А якщо б у нас був вибір? Тільки не дівчатки, Маша Рак. До сих пор в моей голове. Больше всего я бы хотела Кондратюка. Я уже не знаю, что думать, но честно, мне что-то кажется, что Кондратюк зайдет. Девушек хочет один человек в этом жюри. Он одну девушку вот он. Хочет. Это еще соседов каждый раз пользуют возможность мне по коленке похлопать. Сережа, какая же. Все расходятся в мнениях. Я думаю, мне просто кажется, что будет Серега. Когда вот ты уже понимаешь, что ты уже в 24, уже ты рад любому из продюсеров будешь. Только то, что ты здесь. Вот. Для меня и с тобой это не канал, который заслуживает репутацию шуточного какого-то канала, потому что если бы это было вот так, то снова можно было бы пошутить и дать мне снова коллективы. Или к Сереге, или к Игорю Кондратюку. Игорь Кондратюк как продюсер имеет больше всего опыта. Серега, он как друг, наверное, как товарищ. Вот, но я думаю, что канал не поступит. Но если поступит, я буду долго смеяться. Вот. Я бы хотел старше 25, потому что я считаю, это самое лучшее. А у тебя категория класс, самая это благодарная. Это прекрасные люди с опытом, это люди красивые и духовно, и внешне, которые если знают, что делают. Если не категория за 25, то какая еще приемлема для вас? Мальчики. Девочки. Мальчики. Мальчики? Ты сказал? Неожиданно. Ёлку. Мне понравилось, как она вела своих подопечных. Ну, знаешь, на волне успеха Кузнецова не накладывает на тебя это особенную ответственность? Нет. Ну, ты же не боишься трудностей, Ёлка? Я нет, ты ничего не боюсь. Ты же не из таких. Я ничего не боюсь. Думаю, что будет все-таки Ёлка. Почему-то мне предчувствие такое, что будет Ёлка. Вот интригующий момент, очень интригующий момент для меня, кто сейчас выйдет. Да ладно, слушай, уже не страшно. Уже а мне страшно, я не знаю. За Кондратюка. Нет, кто зайдет? Я за Серегу. Что он зайдет? Хочу Кондратюка. Мы голосуем, кто зайдет, а не кто за кого хочет. Помните, пожалуйста. Я думаю, зайдет соседа. То есть один за соседа? Я тоже так думаю, что зайдет соседа. Я боюсь и думаю, что Кондратюк зайдет. Я тоже думаю, что Кондратюк. Продюсери проекту нарешті вирішили, хто з суддів, за яку категорію нестиме відповідальність у другому сезоні.
Тож час суддям відчути на собі, як воно, коли доленосний вибір за тебе робить хтось інший. Першою зі своїми новими підопічними познайомиться тріумфаторка першого сезону Йолка. Головне не цокать каблуками. Розказуй, де вони. По каблукам узнають. Так. Ти на носочках зможеш прийти? Я смогу. Ти волнуєш? Я волнуюсь. На що? А куди йти? Туда? Хорошо, я пішла. Я сама? Да. О, Боже. Сталися колективи. Вона так боялася. Я вам вот что скажу. Во-первых, я очень рада, потому что коллектив — это испытание. Это очень серьезное испытание и для вас, и для меня. Там за кулисами ходят слухи, что коллективы — это самая сложная категория. Мы с вами будем слышать друг друга. Не просто слушать, а слышать. У нас обязательно все получится. Потому что я, в отличие от этих взрослых дядек, верю, во-первых, в чудеса, а во-вторых, в интуицию. Поэтому у нас все будет хорошо. Ура! Пока! Но это непредсказуемо, это точно. Это непредсказуемо. Это подстава. Я им сказала, это подстава. Это подстава, это подстава. Это классно. Да. У меня коллективы. О боже. О боже, о боже, о боже, я... О боже, о боже! Нет, это не неожиданно. Но они такие хорошие. Что мне их теперь выкинуть? Поки Йолка звикає до думки про своїх нових вихованців, віч-навіч зустрітися із тими, з ким він проведе наступні півроку, готовий найсуворіший суддя Серега. Ну, ти сказав, що готов к любому варіанту. Ну, если коллективу, я улыбнусь. А так, к любому, да. Ну, я думаю, что там девочки. Давай проверим. А там не девочки. Это боль для Соседова, потому что он много с тобой. Здорово. Девчонки. Я сказал, что за дверью девочки, и я не ошибся. У нас будет время пообщаться, узнать друг друга получше. И, если честно, хочу, чтобы вы знали, уже сейчас предстоит очень нелегкий труд. Нелегкий труд, но это достойный труд, потому что мы все попадем в эфир. Мне кажется, что... Вот этим выбором продюсер шоу огорчили абсолютно всех наших конкурентов. Вот, потому что нет сейчас сильнее категории. Просто нет. Ее не может быть. Нелегко їм буде. На мне вот сейчас эта желтая майка, а не просто так. Это как его, это майка лидера. Сереж, просто если я тебя не заберу, я так полагаю, вы начнете репетировать. Да, да. Коллеги, мы увидимся. Мне очень приятно, что именно вы меня забираете. Первое впечатление. Неожиданно? Удивляем, но я с тобой. В руках самого сильного продюсера и самоответственного находится сейчас самая сильная категория. А розкрити головну інтригу тренувального табору вже не терпиться Сергію Соседову. Идите ко мне, пожалуйста. Ну, какие ощущения? Ощущений уже нет.
потому что мы уже все сошлись в каком-то одном решении, одном мнении. Мы уже как единое целое все. Кто там что, все равно нам всех придется доводить дома. Я помню, кто у меня был, но я еще помогал и соседним группам. И не было ни одного артиста на проекте в прошлом. X-фактора, кому бы я не помог хотя бы одним советом. Это правда. И не только артистам, кстати говоря. Вы вообще стали душой проекта. Сергей Васильевич, я думаю, что кто бы ни был за этими дверями, во-первых, они будут счастливы вас видеть. А во-вторых, я уверена, что вы сделаете невероятно. Я могу сделать с каждым что-то такое, что не сделает больше никто, кроме меня. Просто невероятно здорово. Да, это я знаю точно. Ну что? С удовольствием. Как открывать? Здрасте, здрасте. Здрасте, дорогие. Ой, мы рады. Здрасте, да, да. А я рад, что вы рады. Что я рад. Вы будьте счастливы, вы будьте спокойны, вы будьте радостны, вы отдыхайте, девочки. Вы все очень устали, как и мы все, потому что нам предстоит долгий путь. Я надеюсь, что вы не подведете меня, а я вас. Мы не подведем. Мы подвешаем. Вот это самое главное. Вы все уже можете считать себя победительницами. Все, кто проходит в эту шестерку, это будет особый эфир, не такой, как все предыдущие. Кого? Конечно, кого? Кого же мне дали? Кого? Мальчики. Мальчиков. Мальчиков? Да, мне из-за Сереги дали не мальчиков, а девочек. Уже все знают? Угу. Крім мене. Кого ты хочешь там побачити? Вот скажи, кого ты хочешь побачити? Думаю... Слухай, однаково, я ж останній. Ні, ну кажи. Хай будуть хлопчики. Бог з ними. І ти будеш знову кричати, якщо це хлопчики, що ти мене любиш? А я тобі... Кричав минулого року. Тобто минув рік з тих пір, як я тобі сказав, що я тебе люблю? Ігорю, давай на візі подробиці зараз обговорювати. Добре. Ну що, подивимося? Готовий? Ось, давай. Я тебе люблю. Раз. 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 Здрасте. Єдиний, хто на мене дивиться з-під лоба, це ти. Ти хотів кого? Кого ти хотів? Скажи зразу. Серегу? Ха! Ви б Серегою не виграли. Сереги з хлопцями не по дорозі. От якщо йому потрапили, ну, і останні. Я так розумію, йому або дівчата, або там, де група. Це найсильніша категорія. Не всі, звичайно, доживуть до тих часів, коли ми будемо вітати переможця пострілами. Ну, це хтось із вас. Нарешті! Нарешті я виграю 2 мільйони для свого підопічного. Тому що ти його не хотів. Ти щасливий? Так. Да. Ні, це найсильніша категорія насправді. Ну, пацани, чуваємо друг друга далі. Я плачу за йолку Серегу і сусіда. Всі інші в інших категоріях, ну таке. А тут найкраще. Я плачу, Лярёчек, от счастья за тебя. Все-таки отличный человек, Сосида. Хороший критик, душевно, людина. Помочь могу тебе только я, потому что у меня есть опыт. Улыбнись мне. Спасибо. И от тебя есть поддержка. Мне интересно, что на это смотрят крысы? Я рад за тебя.
Я не скажу. Смотри, если, если говорить серьезно, с точки зрения зрителя, только я вижу одну проблему. Опять победит мальчик. Даже если ему 71 год. Да. Или он в группе. Мы несем культуру на СТБ. Да. Наступної суботи драматична та непередбачувана розв'язка революційної осені. Не витримуватимуть нерви ані в учасників. Я не хочу ніякого прогибатися, я хочу, щоб було рівноправне мнення. Ані в суддів, ані навіть в зіркових гостей. У найважчу ніч сезону без дружньої підтримки залишається Сергій Сосєдок. Рішення, які шокують Україну. Ти многого ще не знаєш в житті. Ну що? Я не поняла. От ти їхав 1500 кілометрів для того, щоб зробити кучу ошибок. Нарешті ви почуєте імена 12 фіналістів. Це неможливо пропустити.